Олег Валерійович, пройшла зустріч з прем'єр-міністром. Розкажіть, які висновки? Головне питання, яке ставили, це про необхідність підвищення пенсії. Сьогодні півмільйона людей в Україні отримують пенсію менше тисячі гривень. Так звана соціальна пенсія. Люди працювали, але без оформлення, без трудової, внаслідок цього не мають необхідного стажу для нарахування пенсії, отримують 947 гривень. Ми вимагаємо від уряду внести до парламенту законопроект про встановлення цієї соціальної пенсії на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Сьогодні він становить 1300 гривень. І надзвичайно важливе друге питання – це осучаснення, так зване перерахунок пенсії для пенсіонерів, які мають великий трудовий стаж. Коли люди по 30-40 років стажу, а отримують копійчані пенсії, з 2012 року вони не перераховувалися. Тому ми вважаємо, що сьогодні є всі можливості, оскільки у зв'язку із підвищенням мінімальної зарплати доходи пенсійного фонду зросли більше, ніж на 50%. Є всі можливості і кошти для того, щоб підняти соціальну пенсію і перерахувати пенсії для пенсіонерів, котрі мають необхідний для цього трудовий стаж. Крім того, наступна наша вимога – це подальший крок і підвищення мінімальної заробітної плати. Рішення про підвищення мінімальної зарплати на рівні 3200 було правильне. Це показують ці розрахунки. Ми добилися цього рішення, але треба йти далі. Наступне рішення, наприклад, з 1 червня встановлення мінімальної зарплати на рівні 5 тисяч гривень. Від цього всі виграють. У першу чергу люди, 4 мільйони людей живе на мінімальну зарплату, бюджети, які отримують і місцевий, і державний, і пенсійний фонд, отримують додаткові надходження. І головне, працюючі люди отримуватимуть більшу пенсію. Коли є легальна зарплата, буде більша пенсія. Я буду вимагати від уряду, щоб вони невідкладно внесли до парламенту відповідні законопроекти про підвищення пенсії і про підвищення чергове мінімальної зарплати.